Розстріляний черкаський депутат, масова бійка під час футбольного матчу та півсотні дітей Лежма на шкільній лінійці. Також деревопад на учнів черкаської школи та холоднокровно стріляний сусідський собака. Травень для Черкащини був насичений вражаючими подіями. Інформаційні приводи відверто шокували областян. Наприкінці місяця ми зібрали для вас традиційний топ-5 новин, які дивували черкащан. Про все розкажемо вам у сюжеті далі. Травень у Черкасах стартував із подією, що сколихнула всю Україну. Під час шкільної лінійки 53 учні водночас втратили свідомість. Із них 11 втрапили до реанімації. У мене в глазах кольорові ці риски стали, у мене закрутилась голова, я впала. І вже очинилася в класі. І аналіз крові, аналіз мочі, судебно-медична експертиза була. Ті аналізи, які взяли, ми в пределах норми. Приїхали фахівці з Києва, які взяли аналізи і будуть оприділятися, іменно, який був це чинник визвав таке отруєння дітей. Та вже за годину після масової госпіталізації школярів на лікарняне ліжко потрапили й двоє дорослих. Загальний стан жінок був середньої важкості. Симптоми, загальні симптоми загальної інтоксикації та загальноневрологічні симптоми. Уже по обіді в Черкаси прибуває прем'єр-міністр України Володимир Гройсман та виконавець обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Надвечір оголошують журналістам основну версію – отруєння невідомою речовиною. Що саме звалило з ніг школярів, не з'ясували й досі. І це попри столичну і закордонні експертизи. Із екскурсії у лікарню. На екваторі травня на черкаських школярів впало дерево. Так для них закінчився інструктаж із техніки безпеки. На цю железочку підождати всю остальну групу школярів. І на них упало дерево на четверих. Що діти стоять, вони будуть підходити до металевої смужки, вони будуть обов'язково підходити. Це діти. Той, що вони гойдалися, а ви подивіться на дітей, вони можуть стояти спокійно. Це ненормально, як діти стоять спокійно. Дідусь однієї з травмованих каже, до цього неодноразово звертався до владців стосовно аварійних дерев у їхньому районі. У відповідь лише мовчанка. Дерево впало. В общем, это в Черкасах это беда. Дітки йдуть, а за них ветка падає, это ужас. Плакала, конечно, потому что надіємося, що буде добре. Чиновники ж запевняють, слідкувати за станом зелених насаджень мають власники прилеглих територій. У цьому випадку це швейна фабрика. Та ніяких звернень від власників про сухостій не надходило. Якщо власник, балансоутримувач, вважає, що дерево загрожує падінням, він його зрізає без жодного дозволу. Потім надсилає документи до органів міськвиконкому, що там-то зрізане дерево, яке було аварійне. Нині справою опікується поліція. У Мошнах чоловік розстріляв собаку сусідів. Місцевий заявився на приватну територію пилорами з пневматичною рушницею і кілька разів вистрілив у чотирилапу, доки та не сховалася у яму, де саме напередодні народила 5 цуценят. А якщо не назвали? Ми ще їх і на руках не держали, це перший раз. Що це таке сталося? Розстріляла собаку на моїй приватній території. Тобто це вчинок не мужчини, це вчинок, я не знаю, я можу назвати тільки дебіла. Чоловік же вини за такий вчинок не відчуває, мотивує дії тим, чи собака кинувся на його дружину. Власники пса кажуть, такого не бачили. Я підходив до дівчинка, до хазяєва собаки, і запропонував звернутися до поліції. Він мене послав, я вибачаюсь на слові, на три веселих. Є інші методи, накажіть мене по-іншому, розумієте, при цьому собака, це животне, яке охороняє свою територію. За фактом стріляної розправи поліція вже розпочала кримінальне провадження. Винуватцю загрожує арешт або до 3-річне позбавлення волі. Спалахи фаєрів, хлопавки та димова завіса. Опісля неспортивний бій на футбольному полі. Уперше в черкаській історії у місті зупинили матч через масову бійку. Сутичка сталася на центральному стадіоні під час гри місцевого футбольного клубу «Черкаський Дніпро» проти «Сум». На 54-й хвилини арбітри вимушені були зупинити гру через безлад на полі. Туди вибігли уболівальники з плакатами, аби виголосити своє невдоволення власником черкаського клубу. Ультраси відстоюють честь і гідність клубу, який сьогодні на сьогоднішній день Лашку намагається злити, виставляючи гравців на трансфер. Він не хоче йти на діалог, він не хоче зберігати клуб. Йому було запропоновано дуже велику кількість варіантів, від яких він відмовляється. Неповага до команди, до футболістів і до вболівальників, які прийшли. Я думаю, ми будемо переїздити до Білозір'я.
Дніпряни переконують, навіть не мали на думці продаж команди, тому дії вболівальники вважають більш ніж невиправданими. Винуватцям масової бійки нині загрожує обмеження волі терміном до 5 років або до 4 років за ґратами. Тим часом черкаський Дніпро розпочне новий сезон в іншій лізі та на новому білозірському полі. Коли ж до Черкас повернеться великий футбол, спортивні функціонери прогнозувати не беруться. Вибухова погроза самогубством, яка виявилася вбивством. У Черкасах застрелили депутата обласної ради Сергія Гуру. Від початку повідомили лише, що невідомий зачинився у приміщенні, у руках має гранати і пістолет. Опісля його пораненого винесли на ношах. У споруді ж лишилося тіло уже неживого учасника події, ім'я якого не розголошували до останнього. У приміщенні знаходиться друга людина, яка отримала смертельні ушкодження. Вона була на даний час уже неживою. Знаходиться велика кількість набоїв, зброя та боєприпаси. Особа загиблого і та людина, яка скоїла цей злочин, зараз їх дані встановлюються. От поранений, кажуть медики, народився у сорочці. Аби куля пройшла бодай на міліметр під іншим кутом, рятувати було б нікого. Доставлен був вчора з касательним раненням обстрілом шиї. Из травматического оружия прооперирован. Сейчас состояние его стабильное. В принципе, он может быть выписан из стационара в ближайшее время. Пораненого одразу взяли під конвой. Уже за кілька днів йому обрали міру запобіжного заходу 60 днів під вартою. Попередньо за скоєні злочини йому світить довічне позбавлення волі.